Привіт, колеги! Відео файні стамески транзитом. Чому транзитом? Тому що ці стамески приїхали до мене з Одеси. І потім я відправляю їх в Київ. Тобто Одеса, Львів, Київ. Чому так? Далі в сьогоднішньому відео. Звернулася до мене людина з таким проханням підібрати стамески з великого широкого набору Пфейля, фірми Пфейль. От, ще в тісних кругах ми називаємо файні стамески. От. Я уточнив в людини, який рівень знань в різьбленні, що хоче робити і так далі, тому що так достатньо важко підібрати стамески, але це реально. Виходячи з точки зору мого якогось досвіду, я можу це зробити. От. Ми уточнили, людина хоче, от якраз час карантину, можливо, і прислухався до мого заклику, що якраз є час зайнятися хобі, роботи для душі. Людина хоче собі щось порізьбити, давно мріяла, давно хотіла, давно мислила над тим. От. Якісь такі прикладні речі, як кукси, якісь тарілі дерев'яні, якісь ложки дерев'яні, от, в такому напрямку. Ну, от я сів, полистав, зайшовши на сайт Мегапега, інтернет-магазин, сів, полистав, що є в наявності, тому що там обмежена кількість є в наявності, а чекати, ну, людина не має змоги, тобто під час карантину хоче ще трошки зайнятися, порізьбити і так далі. Я підібрав, ми уточнили, дійшли консенсусу, тобто які профіля, які ціни, чи все влаштовує клієнта. Ну, людину все влаштувало. От, і ми домовилися, що знімемо таке відео, огляд цих стамесок. Це не є там комплект якийсь, це є просто підібраний з асортименту. От, тобто ми домовилися, що я зроблю відео, зроблю огляд, покажу, як ці стамески працюють, і на прикладі покажу, як зробити ту ж саму ложку. І саме основне, що це буде підручним способом, підручним методом. Тобто я не буду використовувати тут стрічку пильної пили, яка в мене вже й появилася, фуганка. Тобто електроінструмент буде тут мінімум задіяний. Так як людина не має такої змоги, такого асортименту інструментів, щоб то все максимально механізувати, а хоче для душі щось собі зробити. І щось вирізьбити, і якби, щоб воно щось залишилося для користування. Ну що ж, давайте оглянемо стамески. Це не є набір, це просто поштучно, бо вже там люди думають, що це набір якийсь, наборами. Є в Пфейля набори різців. От в каталозі тут є набори, але ну, не завжди вони адаптовані під конкретну людину, вони такі якісь універсальні. Ну, а тут я якби намагався підібрати максимально то, що, із того, що є в наявності. Ну що ж, ось перша така стамеска, почнемо зліва направо. Це 9А. Дріб 20. 9А дріб 20. Ще часто запитують мене, як, що це означає, ці положення, ці цифри. Що вони означають? Перші цифри – це є конфігурація стамески. Друга цифра – це є ширина її. От. Скажемо, тут є 9А20. Тобто беремо 20 мм, виставляємо на штангелі, будь ласка, чітко є 20 мм. От. Там можна розібратися, але на перший порах виглядає складно. От, я от так зроблю. Тут бачимо, от вже 7 дріб 25. Це 7, це є пряма стамеска.
Це 9А, це є клюкарза. Дальше. Дальше 3/22. Де також просто цифра, це є примісто мески. От бачимо. Просто примісто мески. Тут такий скорб. Якщо не знаю, чи я правильно прочитав. Це для... Взагалі, це, чесно кажучи, я перший раз такий в руках тримаю. Ось така, такий різець специфічний. Покажу, як ним працювати. От, це такий, іменно, це вже тут назва, скорб є. Тут в каталозі також є то все показано. Тут немає на ручці ніякої нумерації. Єдине, що ось тут, не знаю, чи буде видно. Ось тут є вибито стрілка і Swiss Made. От. Певно, не буде видно. Ось такий ножичок підібрав. Це також там є певна назва. Зараз скажу. Бачите, скорб. Ну, ось цей ножик Керб 1. Ось він. Довжина леза 50 мм. Ось це він. І знову ж стамеска, де є отака абревіатура, де є такий напис 8L30. 8L це є півклюкарза. Бачимо, це півклюкарза. Ось це клюкарза з позначкою А, а це півклюкарза з позначкою L і шириною 30 мм. Ось такі різці, розвернемо від себе. Ну що ж, вдвох кілька слів так оглянемо. Оглянемо стамески. Ну, ці півклюкарза, тут, звичайно, нічого такого. Ну, зазвичай, достатньо грамотно, як завжди, це все зроблено. Нічого тут гарно. Ще скажу так, якщо, можливо, комусь цікаво. Товщина метала 3,5 мм. Це півклюкарза. Ну, вони чітко гострі, потім побачимо в роботі. Ось. Ножичок заточений. От він звідси заточений і таку саму має заточку звідси. Метал ніби не грубий, він йде якби з товстого на вузьке, такою суцільною фаскою. В грубій товщині він має 1,5 мм. Тобто не є дуже грубий. Ну, заклепки стоять. Ну, виглядає дуже зручно. Ще та штучка, я його спеціально вибирав. Що ніби вона убезпечує далі від руки. Ну, побачимо то в роботі. І цей скорб. А він також дуже специфічний. Ну, це перший раз я взагалі тримаю такий в руках. Дуже так само грамотно виглядає, що зроблено. Має таке кільце. От, бо в цих стамесках немає кільця, є просто штопорні такі шайби. Ось. Він також тут товстий метал товщиною майже 3, так, десь 2,8. Так. Грубо кажучи, 3 майже. Але він дуже специфічно так є зроблений. От якщо так подивитися, можливо, буде видно. Може, так буде видно. Бачимо, який прогін. От. І він йде з товстого на звуження. Тобто нема тут. І десь чуть-чуть тут фасочка є з заточкою. Зсередини він є плоский. Зсередини він є плоский. От. Також достатньо грамотно все зроблено.
нічого не ріже в руку. Кут, ну побачимо, наскільки тут грамотний цей кут згину. Попрацюємо. От. Це то. Окей. Ці прямі, ну вони тут нічого, нічого такого особливого. Єдине, що профіля я спеціально такі максимально якби, більш адаптовані підбирав. І знову ж таки, з того, що є в наявності, друзі. Тут 3 мм має товщину, товщина металу. Тут також 3 мм повних. І клюкарза в нас має також 3 мм. От, кажись, в плюсі трошки. Ось такі стамесочки, які ми протестуємо, тобто які ми візьмемо в роботі, як вони будуть працювати. Зараз я от по ходу відео відзніму, як я змайструю разом з вами ложку, дерев'яну ложку. І швидше всього це буде з горіха, горіхова ложка. Беремо те, що є під руками. В людини, в клієнта, який замовив ці стамески, також, так як він, за його словами, є там на дачі якісь полінця, і він би хотів їх з ними трошки попрацювати. Погода сприяє, карантин на дворі, чому б не використати то з користю? Ну що ж, друзі, от такий короткий огляд, в принципі, ніби максимально так пояснив. Давайте до праці, помайструємо трохи.